Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, що для нас підготувала погода на вікенд. За даними Черкаського гідрометцентру, на погоду нашого регіону впливає антициклон. За прогнозом, очікуються хмарні дні з проясненнями без істотних опадів. На дорогах ожеледиться. Температурні показники повітря вночі коливатимуться від 17 до 1 градусу морозу, а вдень становитимуть мінус 2, плюс 2 градуси. Вітер південно-західний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчика. Завтра, 20 лютого, відзначають День соціальної справедливості. Соціальна справедливість – не порожній звук. Її прагнули, і за неї йшли набагато страждань і позбавлень. Її ідеалізували і намагалися поєднати з багатьма ідеологічними догмами. Ті, кому шляхом неймовірних зусиль вдавалося наблизитися до неї, ставали воістину миротворцями, бо соціальна справедливість є запорукою стабільності.